Отже, доброго бадьорого ранку. Ми повертаємося у нашу студію. Мене звати Макс Сербін. Ви на телеканалі «Правда тут». І, друзі, я часто кажу в ефірі, що я люблю свою роботу. Наступний контент, який з'являється в нашому ефірі, яскравий тому доказ. Друзі, зараз подивимося неймовірно чудову музичну композицію, а потім повертаємося у студію і знайомимося з гостями. Що? Ви можете дивитися. Ну що, друзі, давайте тепер уже по-чесному, тому що концентрація жіночої краси у цій студії зашкалює, і я радий вам представити Аллу Пхіденко, доброго ранку, доброго і ранку. Олена Лобода, доброго учасниці ранку. Тріо «Парафраз». Дівчата, ви сьогодні не в повному складі. Так, не в повному. У нас є ще одна учасниця, так? Якої так, тема? У нас ще є Людмила, у якої сьогодні запланована була поїздка, тому сьогодні ми не в повному складі. Ну, тоді будемо сьогодні втрьох, як би то мовити, і спілкуватися. Так, дівчата, ви прийшли до нас не з пустими руками. Так. Давайте почнемо з цього смачного кошику. Можна я вже скуштую? Я не будь ласка. Будь ласка, на здоров'ячко. Це з вашого власного саду. Так. Ми викладачі, перш за все. Так. Оце я якраз хотів і друге питання. Ну, давайте ваше питання, а потім ми підведемо вам добре, до кошику. Давайте почнемо. Так. Зі смачного кошику, з вашого власного саду. Так. І як так сталося, викладачі музики стали відомі на всю Україну? Ми викладаємо в школі вже більше 20 років. У мене стаж майже 30 років в школі. У Лени 26. Викладачі класу фортепіано. І ми навчаємо в основному дітей. Але 4 роки тому у нас створився колектив із наших трьох викладачів, так як нас піаністів тільки троє, ми приблизно одного віку. І з появою цифрових інструментів у нас з'явилась можливість грати втрьох. І вже із виїздом поза межі нашої школи. Бо раніше ми грали на піаніно, на роялі, а це такі інструменти досить нелегкі і немобільні. Щоб кудись взяти, три інструменти мало в яких це залах було, є. Було неможливо. Ми не могли виїхати із інструментами. Нікуди. У нас з'явилася можливість. Тепер ми можемо їх розбирати, збирати. Ми це робимо самі, нам допомагають наші чоловіки. Чоловіки, я так розумію, підтримують. Підтримують. Дуже так, підтримують. Так. Без їхньої допомоги ми б не змогли, тому що це вага, по-перше. По-друге, це потрібен транспорт, куди їх треба перевезти. Навіть коли знімався цей наш кліп, їх треба було вивезти, поставити, загрузити, вигрузити. Ну, тобто, це така чоловіча робота, яка нам не під силу. Ну, їхні жіночі плечики, вона однозначно. Але як дуже потрібно, то ми також це робимо. О, так. Ви, окрім того, що викладаєте ще в музиці, у вас, я знаю, ще є хобі. Хобі?
Я все... У нас багато, у нас багато хобі. Дивіться, перш за все ми викладачі, ми навчаємо дітей. Потім у нас створився колектив, і ми своїм прикладом намагаємось дітям показати, що навчатись на фортепіано – це круто, того, що сьогоднішню молодь важко зацікавити в чомусь. Ми шукаємо нові формати, нові якісь для них форми роботи. Ось, показуємо, що фортепіано – це класно, що це може бути сучасно. Тобто можна там зіграти це не тільки самими клавішами. Може, можна додати мінусову фонограмку, можна додати ритм. Для них це цікавіше. Ну і так рухаємося вперед, скажімо так. А кошик, крім всього, що ми робимо зараз, да, у нас у кожного є, ми живемо в вчасних будинках. У кожного є господарство, є невеличкий сад. Тому сьогодні достиг виноград і сливи. І це з власного саду Алочкиної і мого. Ми вам привезли просто набір таких вітамінів, щоб ви підкріпилися, і у вас завжди були на лиці посмішки, ви сяяли. Ну, були красиві. Смачно мило. Так, оце... Виноград дуже смачний. Сливу я спробую трішки пізніше. Слива також, так. Ви знаєте, я не сумніваюся. От чесно. Хочеться, дівчата, уточнити ще один такий момент. От коли до нас приходять творчі гості, ви знаєте, у кожного з них є свій певний шлях. От, Алла, у вас 30 років стажу. Майже. Пані Олена, у вас 26. Так. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте той момент, коли музика з'явилася у вашому житті? Чому саме фортепіано, рояль? Я розкажу. Я зростала в сім'ї, в якій всі люди надзвичайно творчі. У мене мама перукар, в неї по-своєму творча професія, вона творить красу, вона гарно дуже шиє, вона в'яже, мене навчила і в'язати також гарні речі. До речі, вишиванка, але на... Це за хобі, да. У нас цих трьох хобі рукоділля. І... Так. Це вручну. Це моя робота, власна. Так. Так, вишила сама, шила довго, але результат вражає. І це ми робимо з задоволенням. Ми вишиваємо і ікони, і рушники, і Люда, яка з нами зараз немає. Ну, вона дуже чудові роботи також робить, і кожна з нас майстриня теж. І за фортепіано. У мене дідусь, нині покійно, царство небесне, йому музикант був дуже добрий. Він був самородком, грав на всіх інструментах. У нього був абсолютний слух. І коли я вже доросла до того віку, що можна було мене в музичну школу здавати, то дідусь мені пообіцяв фортепіано. Воно в мене з'явилось не зразу, а на другий рік мого навчання. А в мене ще була така сусідка, яка викладала у музичній школі такий предмет, як сольфеджо. І вона всіх діточок в окрузі агітувала іти до музичної школи. Мене записали, інструмент мені купили, викладачі в мене були хороші. І вже там в класі в 6-7 у мене став вибір, куди ж вступати після школи. Вступати до навчального закладу довелося дуже рано. Мені було 14 із невеликим вік такий, що ще начебто рано відпускати дитину школи. Але після 8 класу тоді ще була можливість вступити, і я ні трошечки про це не жалкую, бо 18 років у мене вже була професія, я пішла на роботу і вже заробляла свої власні гроші з 18 років. І фортепіано – це такий інструмент, який приносить задоволення завжди музикувати. Дітей стараємося мотивувати своїм прикладом, ось як ми почали вже в тріо грати, набагато більше дітей і батьків почало цікавитися цим інструментом. І ми маємо надію, що в цьому році до нас запишуться більше вже діток. Так, пані Олено. Ну, моя історія сама банальна. Батьки мене віддали в музичну школу, як і багатьох учнів віддають, яких ми зараз навчаємо. Ну і коли музичну школу я закінчила, у мене мама, так, вона з військових, і в неї було так: поступай в музичне училище.
У мене не було просто вибору. Я поступила. Ну, звісно, це було задоволення. Звісно, що я свідомо йшла на цю професію. Але щоб там якийсь вибір у мене повстав, у мене його не було. От ти вивчилася на фортепіано. Тобто вона із самого мого першого класу, коли я пішла до музичної школи, вона з самого початку дуже мріяла, щоб я стала вчителем фортепіано і працювала в музичній школі. Так. Ось так. І я закінчила навчання. Ну і пішла працювати в школу мистецтв, в якій я працюю вже 26 років, з 95-го року, незмінно. Ось, Ялочка також. Ми не міняємо місце роботи, працюємо, нам подобається. Дуже хороший колектив. Стараємося. У нас директор чудовий, який завжди нас підтримує. Школа у нас невеличка, всього 14 викладачів, але у нас... Знають нашу школу, знають дуже нашу багато. Школу, де. Ну, та наших бандуристів. Тепер вашу школу і в Україні, і не тільки. Це прекрасно. Знаєте, завжди захоплює те, от коли люди розказують про те, чим вони займаються, і вони люблять це. Я бачу по вам, що ви це просто обожнюєте. І тут от, дівчата, я трішки не розумію такі, знаєте, трішки в оказії. І вишиваєте. Так. От, результат вражає. Є сім'ї, і сад. От як ви все встигаєте? Це просто треба хотіти. Просто мати бажання, мати ентузіазм великий, тому що те, що ми граємо, наприклад, для трьох фортепіано, це також не просто так, ми взяли його в інтернеті і граємо. Цих нот немає, і це дуже, якщо вони є, або вони коштують, або воно не в вільному доступі, тобто ми створюємо його самі, ми беремо твір. Десь там щось піддивились, десь придумали, десь щось зробили, заранжували, зуміли, навчилися працювати в нотних редакторах, тобто друкуємо ноти. Так. Так, рухаємося, бо хочеться, є бажання. Ось. Да, нам дивується, це дуже цінно робити щось, власну творчість реалізувати. Дівчата, так. Не можу не згадати про вашу чудову назву «Парафраз». Так. Скажіть, що в основі? Ми передбачали таке питання, чесно кажучи. Багатьом цікаво, що ж це означає, така назва незвична. Наша перша назва, ми назвалися «Фантазія». Так. Але нам схотілося щось більш креативне, звучати більш так ефектно. І що ж таке парафраз? Парафраз – це концертний твір віртуозний. За основу береться тема якась відома, і потім уже власними творчими фантазіями він обробляється, доробляється. Все, що ми хочемо втілити в цей твір, по-сучасному, можливо, якось по-другому, фантазувати на якусь відому тему. Поки що нам це вдається, цікавляться, де ми беремо аранжування і хочемо творити далі, розвиватися в цьому напрямку. Ви нещодавно презентували композицію «До Дня Незалежності». Розкажіть мені, будь ласка, як нафантазували, як прийшло на... Ще навіть навіть не презентували. Сьогодні на вашому каналі це відео пройшло, це як прем'єра. Це вперше. Це вперше. Ще він у нас в закритому доступі в Ютубі, ще ми його не відкрили. Тому у вас це була прем'єра. Угу. Як нафантазували? Ну, просто що захотілося до 30-річчя. А що можуть піаністи? Можуть зіграти. Так. Попросили своїх чоловіків, щоб допомогли нам в цьому, попросили знайомих, щоб допомогли зі зйомкою. Але спочатку з легкої твоєї творчої руки виникло аранжування, ну, дуже, аранжування. Дуже швидко. Зробила тут аранжування. Буквально пару днів Гелена приходить і каже, ось є. Я вам принесла партітуру, да, учіть. Ми розібрали свої партії, учіть, і зробили репетицію. Вивчили. Це був стислий термін, тому що ми уходили у відпустки, нам треба було швидко вивчити, записати звук, записати відео, щоб всі ці пазлики, так сказати, склалися, тому що дуже багато було задіяно людей. Ми втрьох, потім наші чоловіки, щоб вони були не на роботі, щоб вони могли нам допомогти повивезти інструменти. Мій рідний брат, який робив
зробив зйомку із дрона, щоб він допоміг, приїхав також і зробив цю зйомку. Потім наша дуже креативна начальник відділу культури Анічка Купчин допомогла нам це все в програму і зробити кліпчик, тому що у нас на той час ще не було навіть ноутбука свого на роботі. От. Ну, вже після того нам його купили. Да. Ось, да, покращили трошечки нам матеріальний стан колективу нашого. Ось. Тому велика команда працювала, але це все було без грошей. Відео без професійної техніки. На свої телефони. Коли ми їдемо якимись краєвидами такими живописними, ми не могли не зазняти цю красу. От, ось ми зараз бачимо, до речі, на екрані. Да, там, наші місцевості. Да, це наша місцевість. Там, краєвиди. Ось, наприклад, Талочка знімала, була в Канєві. Їхали через Канєві, зняли ось це пам'ятник Ковзареві. Ці кручі, зелень, це вражає. Вода Дніпро, в нас є річка в селищі. Ну, старались своїми силами, намагалися своїми силами, як у нас це вийшло, як ми це бачили. Оце наше селище, ось тут заснято. Ну, тобто ми навіть не думали, чесно кажучи, що оця наша робота потрапить на таку широку аудиторію і так зацікавить когось. Чесно. Не очікували. Не очікували, так. Такий кінцевий результат. Але він того вартий. І той шлях, який ми пройшли, він того також вартий. Це було важко. Хотілося зробити якийсь подарунок на 30-річчя державі. Так, дівчата, я вас зараз слухаю і потрошечку надихаюся. Тому що от коли до нас приходять творчі особистості, так, у кожного, як я вже казав, свій шлях. Проте я от розумію, що у вас це от суто бажання, свої сили і, ну, давайте будемо чесними, успіх. Так. Тобто воно так працює? Чи можливо? Так, ось інакше? Так воно і працює. Бажання. Так. Можливість те, що ми можемо. Ну, ми можемо зіграти, ми можемо засняти, ми можемо виставити його, ну, загрузити в той самий YouTube, та, чи на свою сторінку. Ми можемо це зробити. І ми це робимо. І підтримка, так. Але ж я ж ще раз наголошую, у нас нема професійної техніки, у нас нема професійних відеооператорів, монтажа. Ми робимо це так, як ось... Ми бачимо, що людям це подобається, і це є стимулом рухатися далі. Стимул великий. Робити щось нове. Ми бачимо, що є результат. І просто нам, ну, фортить нам. Просто ми фортують. Ось так. Ну, і поки ми молодші, хочемо десь ще себе реалізувати, не тільки у цій школи. Тепер думаємо про інші проекти, вже передноворічні. Так, привідкриємо завісу таємниці, що буде перед Новим роком. Ну, плануємо ми так благодійний концерт зробити, так, із гостями, запросити гостей, щось зібрати кошти для онкохворих дітей. Але це ми так плануємо, і ми хочемо цей проект реалізувати. Чи вдасться він нам, чи допоможе нам, тому що своїми силами це буде дуже важко зробити, бо це вже зовсім інше. Це вже зал, це вже аудиторія, це вже публіка. Гості, скажімо так, благодійники, тому що якщо робить добру справу, то хочеться, щоб також був результат після того, що ти робиш. Ось поки що такий. Залучити хочемо також своїх колег, тріобандуристів. Вони ще й заспівати можуть. У нас в школі два тріобандуристів Жадана. Дівчатка дуже талановиті і дуже такі креативні. До речі, в них теж сьогодні вийшов кліп на Ютубі є. Із гімном України. Із гімном України. Теж вони присвячують 30-річчю. Ось так, що якщо буде можливість, нагода, подивіться. Добре. У них цікавий теж формат. Дівчата, я знаю, що у вас мрії мають таку специфіку здійснюватися. Хотіли виступити в філармонії, вас запросили. Запросили, в філармонії. Так. 4 вересня у вас буде уже стадіон. Розкажете докладніше?
Ну, стадіон, так стадіон. Да? Оце я тільки не знаю, чи зайшов би жар, чи ні. Звучить гарно. Це для нас нова форма роботи. Так. І ми ще навіть не знаємо, як це буде, тому що ми не грали ще з симфонічним оркестром. Ще не було навіть жодної репетиції. У нас не було репетиції, все зараз в роботі партітури учить оркестр. Ось. Але думаємо, що професіоналам все під силу. Думаю, абсолютно, що все вдасться. Це новий досвід, він інтригує. Так, отримати трішки такий переживає досвід. Звичайно, це дуже велика. Просто ми не можемо уявити, як це буде. Це масштаб навіть. Що це йде живе виконання скрипок, оркестра духових, диригент. Тобто немає чітко там фонограми, яка вам грає, ось, а тут трошки інше. Я думаю, що все нам під силу, 2-3 репетиції і все буде добре. І стадіон так стадіон точно підпориться. Стадіон так стадіон. Будемо пробувати. Дівчата, на завершення хочеться також ще про одну мрію запитати. Євген Хмара. Дуже знаю, що ви хотіли з ним зіграти. Чи є вже якісь перші, можливо, контакти, чи якісь перші ще кроки? Поки що немає. Ще немає. Ми прихильники його творчості. Дуже талановитий піаніст, імпровізатор. Я була на концертах у місті Києва. Його творчість вражає. І хотілося, щоб він написав для нас щось. Але ще ми з ним не мало ще часу не вели переговори. Так. Я думаю, що просто у них зараз у музикантів напружений графік. Всі готуються до святкових, до святкового дня, і також є майданчик, я думаю, де вони виступають і показують свою творчість. Але я думаю, все вдасться. Будемо чекати. Все вдасться. Надіємося, сподіваємося. Немає. Сподіваємося. Віримо у ваш успіх. Я дуже радий, що ви розпочали свій ранок у нашій компанії. Ви неймовірні. Я бажаю вам щиро успіху. І, Боже, вибачте, але це неймовірно смачно. Друзі, дякуємо. Дякуємо. У нас пара фраз в студії тріо. Алла Хіденко, Олена Лобода. І що я вам скажу? Людмила Лисенко. І Людмила Лисенко, яка... Нам, шановні, не вистачає Людмили Лисенко, але все одно, ми знаємо, що вона зараз дивиться. Ми можемо передати привіт. Пані Людмила, доброго вам ранку. Людочка, привіт. Дякуємо вам, що переглянули це відео. А мене звати Ангеліна Таран, і це ютуб-канал «Правда тут». Ми раді, що ви завжди разом з нами, і обіцяємо вам купу цікавого контенту. А мене звати Макс Сербін, і я вам рекомендую підписатися на наш ютуб-канал, поставити лайк і написати приємний коментар, адже стараємось для вас. Музика.